вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Українські війська відійшли від сіл Степове і Сєвєрне. Чи є тепер загроза наступу ворога на Покровськ? Та коли окупанти візьмуть паузу на Авдіївському напрямку? Чому ситуація в районі Бахмута виглядає загрозливою? А також розповім про те, чи зміг ворог досягти успіху на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube-канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Кринок. І от Кремль намагається встигнути ліквідувати український плацдарм на лівобережжі Херсонщини до проведення виборів у РФ. Таку заяву зробила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що росіяни мали фальш-старт із заявою про те, що всіх вже перемогли і плацдарм ліквідували. Насправді ж окупанти успіху не мали, і російські командири тепер не знають, чим порадувати свого царя. Тому вони намагаються зараз насичувати інформаційний простір так званими перемогами. Вона також додала, що Росії стає все складніше мотивувати свої війська штурмувати український плацдарм у Кринках. За словами Гуменюк, яскравим підтвердженням цього є те, що впродовж минулої доби вони спромоглися лише на два штурми. Річ у тім, що ворог продовжує діяти без бронетехніки. І це дуже сильно нервує їхній особовий склад. Варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота отримує плацдарм та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на FPV-дрони, завдяки яким зростає цвинтар російської військової техніки. Українські пабліки постійно викладають результати роботи операторів БПЛА. Експерт Владислав Селезньов називає Теплинського чи єдиним адекватним російським генералом, але і він, за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії, нічого не може вдіяти з нашою піхотою. Думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимося. У будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У нас тут кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО, тобто сили незрівнянні. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає тисячі метрів. І щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутися вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, що відсунути росіян на 25 кілометрів означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливе, Ювілейне та Подоколинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. Щодо доцільності плацдарму Збройних сил України в Кринках, як зазначає військовий оглядач Олександр Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, який протистоять сили, які у 200 разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповані ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто непорівнянні з втратами Збройних сил України. Та як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Найближчим часом варто очікувати важкі бої. Ймовірно, росіяни докладуть усіх зусиль, збільшать сили вдвічі, втричі, з метою вибити наших морпіхів і всіх оборонців, які вже перебувають на лівому березі Дніпра. Річ у тім, що з плацдарму відкривається найкоротший шлях до кримських перешийків, і це найпростіша можливість відрізати Крим від Південного російського фронту. Така операція поставить під велике питання існування південного угруповання противника взагалі. Окрім того, це шлях до звільнення Криму. І це вже навіть не питання стратегії, а політики. Не допустити цього вкрай важливо для військово-політичного керівництва Росії та Путіна особисто. Саме тому на лівому березі тривають жорсткі бої. Зараз в районі Кринок росіяни використовують і керовані авіаційні бомби, і дрони, і потужну артилерійську підтримку. Наразі співвідношення сил нерівне. Семеро-восьмеро росіян на одного нашого морпіха. Плацдарм тримається за рахунок підтримки нашої артилерії і засобів з правого берега Дніпра. Через це він не розширюється серйозно. Відкинувши далі ворога, ми не зможемо прикривати наших морпіхів, які підуть вперед, артою з правого берега. Засоби доведеться доставити на лівий, що поки неможливо. Для того, аби доставити їх на лівий берег, треба розширити межі плацдарму, що наразі неможливо. Принаймні без підтримки авіації. І далі буде складніше. Як каже керівник безпекових програм Центру глобалістики Павло Лекійчук, український задум полягав у тому, аби відкинути ворога від правого берега Дніпра. Позвідти він обстрілював правобережжя, зокрема місто Херсон. До висадки Збройних сил України на лівобережному плацдармі противник міг застосовувати по Херсону ствольну артилерію, системи залпового вогню середньої дистанції. Саме ці висадки
призупинили такі спроби, але не повністю, тому що противник використовує засоби дальнього радіусу дії, яких у нього менше, але вони є, і добиває до Херсону та інших населених пунктів вздовж Дніпра на північ від обласного центру. Але інтенсивність цих ударів значно зменшилась. І от що стосується втрат ворога, то в районі Кринок військові з 36-ї окремої механізованої бригади знищили двох російських загарбників. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, що спершу окупантів виявили наші аеророзвідники, після чого вилетів знищувати окупантів піввідрон, який влучно ударив по ворогу. Неподалік села Обривка українські захисники знищили російський танк Т-72 Б3М. Про це повідомила прес-служба підрозділу М2 Центру спеціальних операцій АСБУ. На опублікованому відео видно, як впівідрон підлітає до танка і уражає його у менш захищену задню частину башти, після чого машина почала палати. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 51 російського загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано 2 міномети, гармату, станцію радіоелектронної боротьби, 9 бронетранспортерів, 4 розвідувальні БПЛА та 1 ворожий човен. На Мелітопольському напрямку тривали позиційні бої поблизу Роботиного. Втім, підтверджених змін на лінії фронту не було. Зараз окупанти намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим і змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати, хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подавали перші позиції лінії оборони Суровікіна. Навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкої, йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. ЗСУ тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачання, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5000 військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми можемо рухатися швидкими ударними колонами, і вони це чудово розуміють. Якщо ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там закріпимося, окупанти не матимуть виходу на Крим. На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, противник наступальних дій не проводив. Та попри це ворог задав авіаційних ударів в районах населених пунктів Урожайне та Старомайорське. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки, де ворог 15 разів намагався прорвати оборону наших військ. Крім того, нашими захисниками було відбито 8 атак противника в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка та Побєда. І от в районі села Новомихайлівка ворог намагається захопити лінію траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка і рухатись в напрямку Красногорівки. Про ситуацію на цій ділянці фронту розповіли аналітики з проєкту Deep State. Вони оприлюднили відео наслідків російських штурмів на південних околицях Новомихайлівки. Кадри свідчать про великі втрати особового складу і техніки РФ. Також окупанти роблять спроби руху в бік Курахово, де окупанти підібралися до Георгіївки. Почали активніше обстрілювати Максиміліянівку і робити спроби атак в бік Красногорівки, щоб забезпечити прикриття флангів. Я нагадаю, що, як раніше повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка, Новомихайлівка та Мар'їнка Побєда. Головною рушійною силою, очевидно, стане 20-та мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив масовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. Артилерійські угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні ще на 3 гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигнальне Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка продовжує діяти підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади 68-го армійського корпусу противника, підсилені ще одним 1442-м мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує своє угруповання сили засобів, які діють у північній та центральній частинах Вугледарського виступу ЗСУ. У цьому сенсі
ситуації не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник спрямує частину сил 150-ї мотострілецької дивізії. В даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання нашого війська з нього. Нещодавня невдала спроба 39-ї окремо мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також вперті спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу говорять про панування саме такого підходу у командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противником на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є малоефективним. На Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито 15 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. І от українські війська відійшли від сіл Степове і Сєвєрне на Авдіївському напрямку. Таку заяву зробив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Нагадаю, що раніше про те, що Збройні сили України вийшли з села Степове, писали аналітики з проекту Deep State. Крім того, як додають експерти, ворог вже закріплюється на західних околицях села. Також противник продовжує атакувати Орлівку, заходячи в саме село. Біля Тоненького росіяни намагаються увірватися з півночі в населений пункт. Наразі ситуація в Авдіївці дуже складна. Про це розповів замкомандира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, активні наступальні дії ворог продовжує здійснювати і вдень, і вночі. Основний напрямок, де окупанти зараз тиснуть, це Бердичі-Орлівка. Також дуже активні бої тривають в районі Красногорівки. Жорін зазначив, що при цьому 3-я штурмова і деякі інші підрозділи не лише сидять в обороні, а й втілюють контратакуючі заходи. На північно-східних околицях Орлівки ворожі штурмові групи опинилися в оточенні. Про це виданню Ліга.нет повідомив відділ зв'язків з громадськістю оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Зазначається, що бойові дії в цьому районі тривають в умовах щільного артилерійського вогню, мінометних обстрілів та ударів FPV-дронів з боку росіян. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після заняття Авдіївського району оборони і відходу ЗСУ з Авдіївки, командування противника прагне максимально просунутись далі на захід, аби створити умови для розвитку свого подальшого наступу. Противник цілком розуміє, що якщо він зупиниться, то передові підрозділи ЗСУ закріпляться, побудують систему оборони, яку знову доведеться прогризати ціною значних втрат та ресурсів. Про наявність підготовлених рубежів оборони за Авдіївкою, на які нібито відійшли наші війська з Авдіївки, наразі Машовцю нічого не відомо. Але події кількох останніх діб свідчать скоріше про їх проблемність, ніж підготовленість. Адже противник вийшов на рубіж Ласточкине Сєвєрне і намагається просуватися далі. За певною інформацією, його передові підрозділи вже підійшли впритул до південно-східної околиці Орлівки. Головним напрямком зусиль командування противника зараз на Авдіївському напрямку є, ймовірно, напрямок Орлівка і Новоселівка. От що стосується втрат ворога, то в районі Ласточкиного бійці з 3-ї окремої штурмової бригади уразили китайські баги. Відповідне відео військовий виклав у своєму телеграм-каналі. На ролику видно, як FPV-дрон підлітає до машини і влучно уражає її. Також в цьому районі військові 72-ї окремо механізованої бригади знищили російський Урал. Таке відео нині шириться мережею. На ньому видно, як FPV-дрон влучно вражає російську машину з провізією, після чого вона почала палати. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 347 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 20 одиниць військової техніки, мова йде про один танк, 7 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, один протитанковий ракетний комплекс та 5 автомобілів. Після того, як Сили оборони України вийшли з Авдіївки, багато хто чекав, що російський наступ призупиниться, але противник майже відразу атакував великими силами і захопив селище Ласточкине, яке знаходиться за кілька кілометрів від Авдіївки. Воно межує із її західними околицями, а саме з промисловою зоною коксохімічного заводу. До повномасштабного вторгнення в Ласточкиному проживало близько 600 осіб. Населений пункт розташований на ставках річки Дурна, на західних схилах Донецької височини на висоті 180-190 метрів над рівнем моря. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зазначає, що ризики для українського угруповання на околицях Авдіївки утворилися відразу після того, як росіяни зайшли до міста. Аналітики з проєкту Deep State пишуть, що триматися в Ласточкиному було важко, тому що військовим довелося закріплюватися по ходу бойових дій, відкочуючись з Авдіївки. Весь цей час противник продовжував тиснути великою кількістю піхоти та техніки, продовжуючи тактику м'ясних штурмів. З іншого боку, є думка, що оборона Ласточкиного була недостатньо міцною, відповідно, відхід був
був лише питанням часу. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко не готовий оцінювати якість оборони. З його словами, нам зараз гостро не вистачає боєприпасів, яка б там не була оборона, без пропорційного розподілу снарядів навіть найнадійніше укріплення тримати майже неможливо. Як підкреслює Мусієнко, панівних висот у Ласточкіному не було. Та й перетворити його на неприступну фортецю не було часу. З його словами, противник має перевагу по висотах, наступаючи з Авдіївки, намагаючись розвинути успіх далі на захід. Очевидно, що окупанти скористалися цією перевагою з урахуванням цього та взагалі всього того, як складається ситуація. Рішення відійти було абсолютно правильним. В теорії подальший прорив росіян може забезпечити сприятливі умови для наступу трасою у бік Селидового, Новогродівки і Покровська. Крім виходу на адміністративні кордони Донецької області, це загрожує потраплянням району Курахового та Вугледару в так званий мішок. Втім, на думку Олександра Коваленка, після захоплення Ласочкіно, Степового і Сєвєрного росіяни зупиняться. На його думку, максимум, на що здатний ворог, вихід на Бердичі, Семенівку та Орлівку, адже їхнє командування хоче забезпечити буфер безпеки. Однак рухатися далі вони не зможуть, бо росіяни виснажені боями за Авдіївку, обмежені в ресурсах, та й потенціалу для настільки глибокого просування у них недостатньо. На Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито змогли просунутися на північний схід від Іванівського. Втім, офіційно ці інформації не підтверджували. Як пише військовий глядач Костянтин Машовець, ведення противником убійства 2-го мотострілецького полку дозволило йому трохи наростити темп наступу у напрямку Часового Яру. Зокрема, його підрозділи мали просування північно-східніше Іванівського. Так само, як і 1307-й мотострілецький полк зумів просунутися у бік східної околиці Іванівського та північніше Кліщіївки. Хоча мова йде про декілька позицій, але тенденція до погіршення ситуації з положенням передових підрозділів ЗСУ на цьому напрямку вже набула сталого характеру. Окрім того, очевидно, що й полки 98-ї повітряно-десантної дивізії противника продовжують свої спроби наступати у бік Часового Яру через Богданівку, а також північніше та південніше неї. За певною інформацією, протягом минулої доби противник здійснив дві акцентовані спроби розвинути свій успіх. Зокрема, передові підрозділи 331-го повітряно-десантного полку здійснили спробу прорватися в районі Богданівки, однак не вдало. А 102-й мотострілецький полк спробував пробитися у центральну частину Іванівського, також безрезультатно. Тобто ситуація на Бахмутському напрямку вкрай складна. Бої йдуть вже в обох селах – Богданівка та Іванівське. Очевидно, що якщо вона не стабілізується, найближчим часом цілком серйозно постане питання про подальше утримання нашими військами рубежу Кліщіївка-Андріївка, на який вони вийшли минулого року. На Лиманокуп'янському напрямку продовжилися позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. І от російські окупанти намагаються знайти шпорину в обороні українських військ та розвинути наступальні дії на Харківщині. Про таке розповів начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. За його даними, ворог стягує свої основні резерви до населеного пункту Синьківка. Також росіяни намагаються тиснути поблизу Сіверського. Водночас Євлаш наголосив, що на Куп'янському напрямку встановлено потужні фортифікаційні споруди. Інженерні роботи там проводилися з кінця літа. Зокрема, там зводилися ряди протитанкових рвів, а також встановлювалися зуби дракона, які скріплені між собою залізними тросами. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, наразі окупанти намагаються вести наступальні дії в напрямку Синьківки силами 25-ї та 138-ї окремих мотострілецьких бригад, а також у напрямку Табаєвки, застосовуючи ресурси 15-го мотострілецького полку, втім безрезультатно. Також на Куп'янському напрямку російська тактична авіація регулярно застосовує КАБи. А саме удари завдавалися минулої доби по селу Вільче, Куп'янську та Кондрачівці. Загалом на Куп'янському напрямку концентрується угруповання «Захід», склад якої на сьогоднішній день є понад 80 тисяч особового складу, 1100 танків до 2 тисяч бойових броньованих машин, понад 900 САУ та близько 300 РСЗВ. За даними Коваленка, приріст угруповання «Захід» відзначається після того, як вивільнився ресурс у районі Авдіївки. І протягом останнього тижня частина людської та механізованої компоненти перекочувала саме в цю зону. Важливим моментом для розуміння ситуації є те, що спочатку місяця окупанти не збільшили свій контингент в Україні, а вперше за довгий час він зменшився на 2000. Нагадаю, що до того вони регулярно насичували людським ресурсом своє угруповання за рахунок мобілізації. Тобто могли виводити приріст не просто в нуль компенсації втрат, тим більше в плюс. Зараз спостерігається вже як місяць спад. А тому, коли десь прибуває, подекуди зменшується. І от далі розповім про те, що повітряні сили ЗСУ збили одразу два російські бомбардувальники Су-34. Про це у своєму телеграм-каналі написав
сказав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Перший літак було збито орієнтовно о 10-й годині, другий – близько 14-ї години дня. Олещук додав, що при таких втратах бойової авіації росіяни мали принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. За його даними, обидва літаки було збито на східному напрямку. Нагадаю, що ворог використовує свої Су-34 для скидів КАБів, орієнтовна дальність запусків яких при цьому становить 60-70 кілометрів. І от спочатку повномасштабного вторгнення. Воїни Збройних сил України знищили 342 літаки і 325 гелікоптерів. Таким чином, за 2 роки війни РФ втратила майже стільки ж гелікоптерів, як СРСР в Афганістані за 10 років війни. І втричі більше літаків. Зокрема, 2022 рік від'ємно злетіли 283 літаки та 269 гелікоптерів. У 2023-му 46 літаків та 55 вертольотів, а за фактично перші 2 місяці 2024 року у так званий вічний політ відправилися 13 літаків і один ворожий гелікоптер. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.